раніше були картопля, цибуля та огірки, зараз казковий сад. Саме такі культури посадили на своєму подвір'ї Алла Жмака із Ланівців. Барбарис вишневий, кам'яні троянди, гірські сосни, верба хакоро, катальпа – це далеко не повний перелік рослин, які ростуть на 20 сотих городу. Це модрена плакуча, і вона ото, єдина хвойна, яка на зиму скидає голочки. Ялинці ці вже десь 18 років, ото перше, що я привезла з Польщі. Оце сорт коніка, вона, хто має маленьку територію, це виграшний варіант. Алла Жмака вирішила створити затишний куточок для себе, а тепер у її квітучий сад приїжджають фотографуватися з усіх околиць. Особливо люблять бувати тут молодята. Алла розповідає, у дитинстві часто відвідувала місцевий ботанічний парк. Відтоді зародилася мрія створити щось подібне. Любов до рослин їй прищепили рідні. Мене всі люблять рослини, батьки, бабуся любила, воно десь може генетично так, якось воно так передається. За освітою вона вчителька фізкультури, рослинництво її хобі, якому присвячує весь вільний час уже понад 10 років. Послугами ландшафтних дизайнерів не користується, натомість рослинний декор вигадує сама. Каже, хотіла створити сад, де можна було б відпочити та сховатися від літньої спеки. Я вибирала ділянки, де не буде сонця, в якусь пору дня, наприклад. Алла власноруч проклала доріжки у своєму саду, оформила клумби. Альтанку їй виготовили на замовлення. В інтернеті побачила, мені сподобалася ця ідея, тут ще такий столик ніби був. Тут в мене після обіду дуже добре, що ніби так за сонце не світить, затишно. Тут є крісло-кокон. Оце моє гніздо. Я залажу сюди як в кокон. І сижу тут, насолоджуюсь. А от звичайний велосипед «Десна» вона перетворила у підставку для квітів. Невелике озерце пані Алла вирішила зробити у формі серця. Щоб його створити, знадобилася допомога майстра. Є тут і декоративний млин, імпровізований місток. А на туях уже гніздяться птахи. Свій сад Алла планує розширювати і далі. В перспективі отут буде альтанка.